Всім привіт! Вийшов зараз, іду в магазин, зібрався за хлібом іти, бо подивився, думав, вже і хліб закінчився, то думаю, схожу в магазин. Щось виглянув у вікно, дивлюся, там в нас біля дому, там недалеко, біля школи, роблять в ларьочку. Думав вам показати, поки зібрався, вийшов, вони уїхали. Ну, я швидко збирався, але вони щось там недовго пробули і поїхали. Зараз іду, візьму в магазині хліба. Підписуйтеся на канал та ставте лайки. Всім гарного дня, пишіть коментарі. Ми звичним маршрутом. Зараз треба якось тут переплити. Вулиці Весна, все пороставало. Ось так буде видніше. Ну що вам сказати, погода на вулиці така, не дуже гарна. Ну, сонечко світе, красиво, але не так дуже тепло на вулиці. Морозець такий, начебто. Тому так прохладненько на вулиці. Люжі течуть. Сонце дуже засвічує, тому нічого не видно. Ходжу вже до магазину зараз. Так зараз приїздимо. Ось такий беру. Так вийшов вже до магазину. Скупився трошечки. Так, тепер спішу додому. Я щось прийду додому, перекушу. Всім гарного дня. Підписуйтесь на канал та ставте лайки. І пишіть коментарі.